Слава Україні! Триває 287-ма доба російського широкомасштабного вторгнення. Надалі зберігається загроза ворожих ракетних ударів по об'єктах енергетичної системи та критичної інфраструктури на всій території України. На Слобожанському напрямку противник продовжує утримувати свої війська в прикордонних районах Білгородської області. Обстріли з танків, мінометів, ствольної артилерії зафіксовано неподалік Стрілечої, Тернової, Стариці, Вовчанських хуторів та Чугунівки Харківської області. На Куп'янському напрямку противник веде оборону. Здійснив артилерійські обстріли районів населених пунктів Дворічна, Котлярівка, Табаєвка і Берестове Харківської області та Новоселівське і Стельмахівка на Луганщині. Українська авіація протягом поточної доби завдала 11 ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, а також удар по позиціях зенітних ракетних комплексів противника. За добу наші воїни збили ударний БПЛА типу «Шахет-136». Підрозділи ракетних військ і артилерії Сил оборони України за поточну добу уразили 3 пункти управління, 2 райони зосередження особового складу, район зосередження артилерії та 2 склади боєприпасів окупантів. Вірте у Збройні Сили! Разом переможемо! Слава Україні!